Дозвольте, пане президенте Зеленський, привітати вас від імені університетів, які сьогодні присутні в залі. Хотіли би подякувати Офісу президента за ініціативу виступити перед українськими студентами, які навчаються в Японії, японськими студентами, а також студентами з усього світу, які навчаються в нашому університеті. Президент Зеленський, просимо вас. Пані та панове, шановні присутні, понад 4 місяці ви бачите, ви чуєте, читаєте новини з заголовками «Війна в Україні». Таке скорочення з часом може викривляти глобальну картину подій і сутність речей. Сприйняття усіма того, що відбувається в Україні, це може підміняти істину. Це війна в Україні, яку розпочала Російська Федерація, яку продовжує Російська Федерація і яку Російська Федерація не хоче припиняти. Україна ж боронить власну землю, свій суверенітет, свою територію. Україна воює за мир. Ось такий жорстокий парадокс 21-го століття. А для нас це реалії. Ми не можемо скласти зброю, бо інакше ми зникнемо. Як держава, як народ, просто як люди. Росія обрала дорогу війни. Україна бореться на шляху до миру. Росія стріляє на знищення. Україна для виживання. Війна – національна ідея Російської Федерації. Національна ідея України – мир. І сьогодні я хочу поговорити з вами саме про це, саме про мир, а не про війну. Для вас, японської молоді, війна – це щось з книжок, з кіно, комп'ютерних ігор. Для вас норма, що японські солдати зараз не гинуть, захищаючи власну землю, не вбивають і не зазіхають на інші землі. Озирніться навкруги. Те, що здається вам таким простим і звичним, насправді величезне благо. Небо без ракети бомб, домівки та будівлі, не зруйновані і не розбиті, і близькі люди, і просто всі ваші співгромадяни, не поранені і живі. Все це величезне благо. І навіть більше. Для нас сьогодні все це диво. Зі зброєю в руках ми захищаємо себе, аби це диво знову стало для нас реальністю. Такою простою і природною для людської цивілізації. Нормальним станом речей для нормального суспільства і нормальної країни. Це не щось неймовірне, фантастичне чи надприродне. Це просто мир. І саме це боронить сьогодні Україна. І саме це для нас причина боротьби і мета перемоги. Саме це – мир. Заради майбутнього. Для цього нам усім слід знайти відповіді на низку запитань. Яким буде наш світ? В ньому буде домінувати право сили чи сила права світу, якому свобода, справедливість, права людини – це найвищі цінності, або ж світу, якому ці цінності нічого не важать. Яким буде майбутнє ООН та інших міжнародних організацій? Вони залишатимуться забюрократизованими інституціями із закритим клубом обраних на кшталт Ради безпеки, неспроможними притягнути агресора до відповідальності. Або все ж таки будуть переформатовані на функціональні інституції, здатні запобігати війнам, голоду, ефективно боротися зі змінами клімату. І нарешті, якою має бути відповідь світу на погрози диктаторів із ядерною палицею?
Як нам відбудувати міста з нуля, щоб вони були новоконцептуальними в плані простоти, екологічності, енергетичної ефективності? Чи можемо використати японський досвід розвитку залізничного сполучення? Як позбутися енергетичної залежності? Що можемо зробити для глобальної продовольчої безпеки? Як побудувати безпечний кіберпростір? Які нові технології поставити на служіння нашим громадянам? Яким чином зробити життя людей комфортніше? Пані та панове, шановні професори, шановне студентство, головна мета України – це мир. Мир, який є для вас звичним, який був звичним і для нас. Але все змінилось у 2014 році, коли Росія анексувала Крим і почала бойові дії на сході України. І 24 лютого 2022 року, коли, окрім Сходу, агресія Росії поширилась на південь, північ, центр, захід, коли повномасштабна війна, немов цунамі, накрила всю Україну. Мир – те, що було нормою, а стало спогадом. Те, що для вас є нормою і залишається сьогодення. І те, що, я вірю, для нас з вами буде майбутнє. Цінуйте мир, бережіть головне благо, яке дає вам всі інші блага. Можливість навчатись, розвиватись, творити і жити. Бережіть мир, захищайте мир, не зраджуйте миру. Ви здатні на дуже багато задля настання і панування миру. Є тільки один час, коли ми можемо служити миру в усьому світі. І цей час зараз. Дякую. Слава Україні! Дуже дякую. Дуже дякуємо вам, пане президент. Зараз ми переходимо до сесії запитань та відповіді. Єлизавета, Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Зараз СТУ навчаюся на факультеті міжнародного туризму. Як і кожен українець, у цей буремний час ми прагнемо допомогти нашій батьківщині. Нам важливо знати, яким чином ми можемо сприяти подальшому розвитку україно-японських відносин в якості майбутніх мовознавців. Єлизавета, дуже дякую вам за запитання. А радий, що ви знаходитесь в такій поважній аудиторії. Дуже важливо, що робите ви і разом з усіма студентами, які вимушені сьогодні переміщені з території нашої держави. Ви захищаєте освітній простір. Захищайте його в Японії, але захищайте освітній простір України. Ваші знання дуже потрібні. Нам потрібно розвивати наше покоління. Ми говоримо про наступне покоління, але ви – це наступне покоління. Вам через війну вийшло, що вам треба подорослішати швидше. Набирайтесь цих знань. І потім, після нашої перемоги, нас чекає велика відбудова нашої держави і туризм. А я так розумію, що саме цьому ви навчаєтесь в університеті. Якщо правильно я отримав інформацію, то що ви зараз сказали, я думаю, нам дуже потрібно розвивати туризм. І повертайтесь обов'язково, і будемо працювати над такими програмами. Я думаю, все, що ви зможете взяти у поважних науковців, у японських вчителів, всі ці знання ви можете об'єднати з тими знаннями, які у вас вже є, тими українськими знаннями, і весь цей досвід привести до України, до відбудови нашої держави. Я думаю, ви людина розумна і прекрасно розумієте, що відбувається в Україні, яка війна страшенна і наслідки цієї війни. Я думаю, в кожному із напрямків, де ми можемо допомогти, особливо закордонне студентство, це і те, що допомагати волонтерськи, перше, це дійсно збирати людей і таку освічену спільноту азійської культури, збирати їх, правильно інформувати. Сьогодні дуже важливо, щоб про війну в Україні суспільство закордонне не забувало.
Ми знаємо, що Росія витрачає багато грошей для того, щоб переконати світ, що немає ніякої війни, що була якась там операція тощо. Але ви знаєте ці страшенні наслідки. Тож ваша задача, ви наші амбасадори, так само, як наш посол, так і ви в своїх спільнотах, ви є тими амбасадорами, які можуть розповсюджувати правду, ніякої дезінформації. Україна прагне, щоб її підтримували. Тобто ніхто не повинен забувати про цю війну, бо захищаємо ми не тільки Україну, а всі цивілізовані цінності. Тож, будь ласка, розповсюджуйте це серед таких ж поважних людей, як ви, з АЛС, інших держав. Також ви знаєте, що в цілому не всі держави азійського простору повною мірою підтримують Україну. Ми боремося за це, за їх досвід, за їх допомогу нам дуже потрібно. Я радий, що Японія повністю підтримує нас. Я радий, що прем'єр-міністр, його уряд 100% розуміється, де правда, на якому боці. Але дуже важливо піднімати цю тему, говорити, пам'ятати, скільки наших людей живе сьогодні вимушено, тимчасово, без домівок, скільки дітям потрібна допомога. Якщо ви можете долучатись до тих чи інших освітніх програм для наших школярів, допомогу в відбудові нашого освітнього простору. Ви знаєте, що вже тисячі закладів в Україні зруйновано через цю війну. І тут без підтримки країн-партнерів обійтись буде складно. Тому що ми сьогодні говоримо про велику відбудову нашої держави. А є тактичні кроки сьогоднішні. Бо 1 вересня, як би там не було, наші діти підуть до школи. І треба дуже сильно їм допомагати. Десь це технічно, десь комп'ютери, десь освітні програми, десь будь-яка така допомога не буде зайвою. Дякую. На нас чекає грандіозне майбутнє. Впевнений в цьому. Пане президенте, мене звати Ето, я зараз в якості волонтера, я допомагаю українським студентам, які прибули до університету Тоо, з їхнім вивченням японської мови, а також надаю іншу підтримку щодо облаштування щоденного життя. Разом з іншими студентами, що саме нам треба вивчати, який досвід саме нам треба здобути для того, щоб разом допомогти, в тому числі для відбудови України, що саме ми, молоді дослідники, можемо для цього зробити, що ви від нас очікували? Я не впевнений, що я зможу навчити вас чомусь або направити вас. Я думаю, що ті знання, які ви сьогодні отримаєте в університетах, а також ваша діяльність, я думаю, спілкуючись з нашими українськими студентами, я хочу подякувати вам, до речі, за вашу волонтерську роботу. Я думаю, що спілкуючись на своєму рівні, ви становитесь друзями і більш відкриті. Я думаю, що потрібно нашим людям, нашим студентам, чим можна допомогти і чому навчитись, я думаю, ви простіше до цього дійдете. І третє, ви сучасне покоління, яке набагато швидше за наше покоління. Я впевнений в цьому. І тому сьогодні в інтернеті ви самі можете розібратися, де правда, а де її немає. Ви можете розібратися, що реально відбувається в Україні. Тож, вже те, що ви сьогодні віддаєте свій час нашим студентам, тож, значить, і темі війни в Україні. І те, що ви сьогодні віддаєте свої знання волонтерські, говорить про те, що ви робите на своєму місці, але, тим не менш, велику роботу. Це вже коштує, дорогого коштує. Тобто я вам вдячний за це. Слава Україні! У мене наступне запитання. Ми бачимо, що ви, незважаючи на дуже складну військову ситуацію, постійно спілкуєтесь з міжнародними лідерами, постійно передаєте ваші меседжі. Звідки ви берете цю силу? Яким чином вам вдається залишатися таким активним і цілеспрямованим? Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, час
змінився, і сьогодні зброя, яка на полі бою, не тільки вона вирішує і дає результат. Інформаційна політика, інформаційна зброя має такий самий вагомий вплив. Вплив на суспільства різних держав, вплив на лідерів різних держав. Я думаю, що ви в майбутньому будете обов'язково використовувати таку зброю. Саме таку, вважаю, гуманну зброю, без пострілів, але донесення словами важливої інформації, важливих меседжів. І ці меседжі сьогодні призвели до об'єднання Європи навколо України і об'єднання світу. Всі сьогодні, майже всі, більшість країн світу знають, що війна в Україні, і знають, де вона правда. Знають, що Україна захищається від війни, яку розв'язала Російська Федерація. І я безпосередньо виконую цю місію. Я повинен донести багатьом суспільствам, що відбувається у нас, і об'єднати суспільство проти війни, яку почала Росія і не хоче закінчувати. І такими діями змусити Росію шукати мир. Мені здається, що це дуже важлива робота. А де на це я беру енергію і час? Я повинен знаходити на це, бо це є моя мрія. Я мрія, щоб в Україні не було війни, і щоб ми повернули наших людей і наші території. Я думаю, і ви для себе ставите ті чи інші цілі. І якщо ви ставите цілі, і ви боретесь за ці цілі, впевнений, буде результат. Це мої принципи. Дякую. Дякую. Будь ласка. Мене звати Сітора, я студентка Київського університету імені Бориса Грінченка, навчаюся на спеціальності кібербезпека. З вашого дозволу, я б хотіла спочатку виразити вдячність японському уряду та громадянам Японії за їхні співчуття та підтримку, яку вони надають нашій країні в цей важкий для нас час. Також я б хотіла подякувати університету Тойо за можливість навчатися тут. Щиро за це вам дякую. Шановний пане президенте, хочу запитати вас, які заходи здійснюються для розвитку співробітництва між Україною та Японією в сфері інформаційної та кібербезпеки та інших галузей, зокрема для надання можливості українським спеціалістам розвиватися в цих напрямках та переймати досвід японських колег? Дякую. Питання актуальне. Хочу сказати, на жаль, актуальне через ту кількість кібератак, які були здійснені на Україну з самого початку, на весь наш кіберпростір, починаючи з усіх важливих державних сайтів тощо. Але я хочу вам сказати, що система, яка побудована в Україні, достатньо міцна, але будували з самого початку, з перших днів цей захист ми не наодинці. А дійсно до цієї платформи кіберзахисту доєдналось багато спеціалістів і на рівні держав відчували цю підтримку наших партнерів, але і на рівні просто людей, фахівців, айтішників, які доєднались. Для цього у нас було створено декілька платформ. Міністерство цифровізації на чолі з міністром Федоровим працює в тісному зв'язку з нашим Держспецзв'язком. І велика кількість спеціалістів, айтішників різномовних, змогли ми їх всіх підключити. Вони діють, скажу вам відверто, професійно, працюють вони волонтерські і найкращі розуми цієї спеціальності, найкращі розуми світу. Щодо як залучати молодих українських спеціалістів, я думаю, що все ж таки це питання, якщо сьогодення, то питання нескладне. Я думаю, ви знайдете зв'язок з Міністерством цифровізації, там знаходиться наш посол в аудиторії
де ви знаходитесь. Я думаю, ми можемо з'єднати, не є проблема. А що з усім цим робити у майбутньому, це більш, мені здається, складне питання і повинно бути більш фундаментальне. Але воно дуже-дуже актуальне. Дякую. У мене до вас таке запитання. Які шанси України щодо лідерства серед демократичних сил в рамках нового світового порядку? Я думаю, все залежить від України. Все залежить від людей. І все залежить від керівництва, яке обирають люди. Тож, якщо в керівництві нашої держави будуть такі люди, як ви, я думаю, ми будемо серед лідерів дуже скоро. Дякую за відповідь. Дякую. Ми хотіли би подякувати ще раз президенту Зеленському за його виступ сьогодні в нашому університеті. Я хочу вам подякувати за цю можливість, за те, що знаєте, що відбувається, за те, що допомагаєте нашим студентам. Бачу, яка кількість. Я бачу, що вони не вдома, але тим не менш, мені здається, що вони знаходяться зараз в достатньо таких дружніх умовах. Я дякую вам, дякую суспільству Японії, студентству Японії, викладачам, які дають знання нашим студентам, і дякую всім керівництву Японії за те, що так ставитись до війни і так ставитись до наших людей. Для мене це честь виступати сьогодні для вас, честь бути почутим і завжди з теплом разом з дружиною ми згадуємо, коли у мене була можливість, я відвідував вашу прекрасну, унікальну, я б навіть сказав, державу. Дякую ще раз. Дякую, пане президенте.